Всім привіт, з вами тракторист Віталій. Сьогодні у нас обзор очередного трактора, це Challenger 1000 Vario. Подивимося. Пройдемося по характеристиках. Номінальна мощність 380 кінських сил. Пише, що максимальна швидкість 100 тисяч кілометрів за годину. Не знаю, чи це правда, зараз подивимося. Бак на 178 літрів, в день за обслуговування 320 доларів. Номінальна стоїмость 570 тисяч доларів. Є 4 улучшення, тобто 3 улучшення і вибір кольору. Можна вибрати кріплення фронтального погрузчика і вибрати двигун. Перший стоїть стандартний, це 1038 Vario, можна писати 1042, що прибавить коней до 420, 1046, що поставить коні 460, 1050, що, звісно, буде 1500 коней. Ого. Максимально, коротше, 1500 коней, виписаємо 1500 коней, два вибір, два кольори, один світліший, один темніший, можна поставити різного форми колеса, це стандартні, балансіровка, задні двойні, двойні передні і задні, вузькі шини, візьмемо на балансіри поставимо. Закупка, само купимо до нього щось, щоб подивитися його в роботі, культиватор якогось купимо. Цього купимо, хай буде. Диски. І так. Такий трактор. Challenger компанії. Не знаю, навіска щось трохи чорна. Якась не звідси, скажімо так. Не знаю, що з нею. Як будто перевернута до гори ногами також. А, стоп. Це от одна є навіска, а це щось... Коротше, не знаю, якийсь глюк. Йдемо далі. На вигляд вроді більш-менш. Похожий на Фенда. Робить інтерактивне управління. Зможе зайти в кабіну. Включається пробілом. Відкривається. Появляється ручка, двері, сидіння можна розкласти. Пасажира, двері закриваються, що ще, брузовики можна познімати, я так поняв, з коліс, руль, туди-сюди, що це, можна поставити комп'ютери, вікна стандартно, вікна, двері, все відкривається, що заведемо. На панелі управління пише, що максимальна швидкість 3090 кілометрів. Давайте провіримо його. Ого! Та ну на. Панель управління робить, роблять, показує швидкість за рулем. Та ну ви гоніть. Подивимося, до скількох можна його розігнати. 200-300. Вид вже уходить далеко за кабіну, ви вже з другої сторони кабіни. 500, 600, 600 кілометрів. І все, застрягли в текстурах. Вернемо його в магазин. Такий трактор, не знаю, кому це подобається. Мені особисто це не подобається, що така максимальна швидкість, це ж не наближено до реальності. Симулятор це щоб, я не знаю, все, вони хочуть, щоб наближити до реальності, все як було в реальності, а тут цей трактор повна відмінність. Де ж такі трактора, взагалі, що їздять вище, я не знаю, навіть сотні кілометрів. Може такі є, але подивимося, скільки він з дисками буде їхати. З агрегатами, бачите, їде так як положено агрегат, агрегат має їхати 17 кілометрів, з тим агрегатом, з дисками цим, має їхати 17 кілометрів, то він і їде 17 кілометрів. Але так як він їде без них, то це вообще повний, я не знаю. Мені не нравиться, коротше, я вам скажу. Так, трактор гарно зроблений, все, красивий, да, і тактильне управління нормальне. Сам трактор на вигляд нормальний. Тільки ось до один, як сказати, одна проблема, що ця навіска якась чорна, не знаю звідки вона. І те, що він їде так швидко. Так,
Цілком нормально. Можливо, кому таке подобається, хто хоче швидко їздити. Таке. Всім дякую, всім пока.